Це очікуване і правильне рішення. Народний фронт послідовно визнає вступ до НАТО як стратегічний пріоритет України. Наші союзники у Північноатлантичному альянсі повинні усвідомлювати, що членство України в НАТО – це не так питання безпеки України, як запорука безпеки і миру в Європі та у світі загалом. Для приєднання України до НАТО потрібна політична воля альянсу. Так само має бути розуміння того, що з України НАТО однозначно стане сильнішим. На шляху до НАТО нас також чекає немало роботи. Нам необхідно завершити антикорупційну реформу і створити незалежний антикорупційний суд. Нас чекає реформа сектору оборони і ВПК, ухвалення закону про нацбезпеку, який окрім реформи системи управління оборонного сектору, передбачає, що вступ до ЄС і НАТО є нашими стратегічними пріоритетами. Треба визнати, що завдяки політичній волі і рішучості дій уряду та коаліції, одразу після Революції Гідності, ми неймовірно просунулися у напрямку до набуття членства в НАТО. Народний фронт і надалі робитиме все необхідне, аби Україна найближчим часом стала членом НАТО. Це абсолютно можливо, і ми докладемо до цього усіх своїх зусиль.